Шо, коли вурж, я даю собі уловочку. Уловку даєш. Бо. Під кожен вурж, все. А блін, пізда, азяж! Я не цей. Я не швидкий, сорі. Стоп, пизда. Ну я навіть не зайшов, якщо чесно. Я ще не взяв... Фул в шип я. Обізвіжний. Нічого не робить, поки що ж. До стрільня збирає. Стан чи 8 я. Не ще й оверлап. А так, що. Нам би якось дати якийсь пілар. Підіймаєш? А нахуя? Ти б'єш паладін? Та-та-та. Хілю тебе, блядь. Приручення. Срочно запрошую збивання. О. 5 шаут. Та пизда. То буде довга або коротка катка. Знімаю. Стан! Дав. Він його тінканув. То це кулька? Так. Що це значить? Пробували мене просадити. Щось в мене, типу, заїжджає. Подав! Спош! Пізда нахуй. Це ти? Я ще в перевращенні. Бездіжність. Да ні, це неможливо. Та то можливо, ну не треба так грати. Ну як? Я не розумію, що я не так зробив. Ой, блядь. Чо ти дав? Ти дав ваш ваніш, на що ти дав? Нічого не дав.